Я потягну мрію! Загальнонаціональний рекорд встановлено. Найбільший транспортний літак світу – Ан-225. Вісім найсильніших чоловіків України зрушили з місця. Тянем, іде, давай! Пішли, ще! Вага найбільшого літака у світі «Мрії» з заповненим баком – 330 тонн. Такий вантаж вісім українських богатирів з усієї України протягнули на понад 4 метри. Здвинули «Мрію» на 4 метри 30 сантиметрів за минуту 13 секунд. Мірове достиження! Ура! До встановлення рекорду український силач Василь Вірастюк, який 2003-го разом з 10 богатирями встановив перший рекорд перетягування мрії. Вірастюк каже, часу на підготовку майже не було. До того ж, не обійшлось без казусів. Тренувань у нас був буквально вчорашній день. Ми зробили 7 спроб. Були такі спроби, коли ми взагалі з місця не могли зрушити. На самій першій спробі ми прикріпили канат, звичайний пеньковий канат, і хлопці його порвали. Дуже сильно впали на цю драбину, пошкодились. Для кожного богатиря сьогоднішній рекорд – це досягнення усього їхнього життя. Бо таку вагу і на таку відстань жоден з важкоатлетів до сьогодні не тягнули. Колись я змагався на фіналі Ліги чемпіонів. У нас було, ми вантажівку тягнули по одному, це було 25 тонн. Але сьогодні, якщо 330 розділити на 8 атлетів, це майже 40 тонн на людину, навіть трішки більше. Тому це неймовірний результат. Після встановлення рекорду богатирі ледь трималися на ногах. Навантаження на усі м'язи та судини було надто сильним. У мене навіть після встановлення рекорду деякий час не було зору, тому що навантаження дуже велике на всі сосуди, м'язи. Дуже тяжко було. Але ми справилися, це чудово. Сьогоднішній рекорд світу українські богатирі присвятили 30-й річниці Незалежності України. Такий рекорд поставити на таке свято – це гордість для України. Адже наш літак, він найбільший, найбільш вантажопідйомний. І для цілого світу це подія. Владислав Круглов, Віктор Зеленков. Факти. ICTV.